За даними ЧЕСНО, найбільше з партій, котрі прозвітували про свою передвиборчу кампанію, витратила «Європейська солідарність» – 2 339 000. Партія «За майбутнє» витратила 2 325 000. Платформа громад – 2 230 000. Ще три партії витратили на свою кампанію понад 1 000 000 гривень. Це «Слуга народу», «Батьківщина» та «Свобода». Решта – від 124 до 883 000. Аналітик ЧЕСНО Віталій Світлик каже, що ці цифри є значно меншими, ніж ті, що партії дійсно витрачають. В цих якраз звітах не публікується інформація про виборчі штаби чи кандидатів, чи самих партій, а там якраз, як ви розумієте, залишається левова частина цих коштів, оскільки великий апарат, який має забезпечити функціонування там чи діяльності членів дільничних комісій, чи спостерігачів, чи цих самих агітаторів, людей, які розклеюють, і це не зазначається у звітах. Найбільше, повідомляє ЧЕСНО, витратили партії на друковану продукцію. Це 4 041 000 гривень. На зовнішню та телерекламу – понад 3 мільйона гривень. 1 037 000 пішло на рекламу в друкованих ЗМІ. Та трохи менше мільйона витрачено на радіо та інтернет-рекламу. До даних за рекламу в інтернеті, розповідає аналітик ЧЕСНО Михайло Джугола, було найбільше питань. Адже там представники громадського руху знайшли деякі розбіжності. В партії «За майбутнє» у звіті до територіальної виборчої комісії партія вказала, що вони не витрачали гроші на рекламу в інтернеті. Проте за допомогою інструменту, який називається Facebook Library або Facebook бібліотека, ми встановили, що протягом виборчої кампанії сторінки із бренд з логотипами партії, з символікою партії, а також певні кандидати, які йшли від цієї партії, витратили понад 60 тисяч доларів на рекламу. Також, за словами Михайла Джуголи, аналітики знайшли порушення в даних про зовнішню рекламу. За словами представника ЧЕСНО, партія і кандидат на пост мера від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» витратили на рекламу близько 218 тисяч. Їхніх білбордів аналітики нарахували понад 100. Представники ВО «Свобода» говорять про те, що більшість своєї зовнішньої реклами вони замовляють у фірми Олега Капостяка, який їм іде на зустріч, будучи їхнім же ж партійцем, їхнім же ж депутатом. Проте сам Олег Капустяк, коли ми звернулися до нього з проханням дати прайс на політичну рекламу зовнішню на період виборів, він дав цей прайс, і середня вартість борду, навіть мінімальна вартість борду в його компанії на цей період коштувала 10 тисяч гривень. Щоб отримати коментар від партії про їхні виборчі звіти, кореспонденти Суспільного зателефонували представникам політичних сил. Проте отримати коментар нам вдалося тільки від двох. Голова міської організації Української Галицької партії Олег Саєк каже, що їх політсила вказала у сіданні своєму звіті правдиво. 193 тисячі гривень – це витрати були на кампанію, на депутатську кампанію до міської ради. І 190 тисяч – це є витрати на кампанію Наталії Сербен. Кошти витрачалися на операційну діяльність, тобто на друк матеріалів, на розміщення реклами, на борди, інтернет-реклама в тому числі. Ну, тобто всі такі радіореклами. Представник партії «Європейська солідарність» Олексій Петичел розповідає, що політсила, як цього вимагає закон, подала звіти в обласну, міські та районні територіальні комісії. Політична партія фінансувала, покривала частину витрат, і безпосередньо самі кандидати вносили кошти на фінансування виборчої кампанії партії. Десь орієнтовна сума коштів десь складає близько 1 800 000 гривень сумарно. Значна частина витрат пов'язана з виготовленням і розповсюдженням поліграфічної продукції, зовнішня реклама, ефіри, оскільки Виборчий кодекс вимагає оплати за ефірний час різних телеканалів. Галина Марійченка, Ріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.